Вітаю усіх, хто нас дивиться. Самооборона Майдану і Автомайдан. 2 роки діяльності. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії поряд зі мною пані Лілія Мусіхіна, член проводу самооборони Майдану, керівник волонтерського корпусу. Також Павло Іванечко, активіст тернопільського осередку Автомайдан. І в іншій студії у нас Ігор Васильєв, голова тернопільського осередку Автомайдану. І також пан Іван Ковалик, голова самооборони Майдану. Вітаю усіх. Отже, 2 роки діяльності. Хотілося би почути те, як ви оцінюєте сьогодні обставини і сприймаєте обставини зародження ваших громадських організацій, адже вони зародилися в час Майдану. І по великому рахунку саме атмосфера Майдану дала поштовх для створення цих громадських організацій. І ці громадські організації, 2 громадські організації, були під час Майдану дуже активні, і на сьогодні вони дуже активні. Про них суспільство знає і довіряє. Будь ласка, Лілія. У нас не було вибору, по великому рахунку. Я пишаюся тим, що Братство самооборони мене прийняло. І рада тим, що я одна серед них, тому що це без перебільшення люди, які готові були під час найкривавіших подій приймати удар на себе. Це справді найсміливіші, найактивніші, найвідданіші люди. І я пишаюсь тим, що я одна з них. Сказати, зроблено було за 2 роки дуже багато. Починаючи від, пригадується мені грудень 2013 року, коли за дерев'яними щитами і з дерев'яними палицями, держаками до лопат, які називали євроінтегратори, намагалися відбити, фізично відбити атаку, заховати за своїми спинами людей. І це було страшно. Зараз трошки інші ситуації, трошки інший ворог, трошки інша зброя, в нас трошки інші задачі. Але ми залишаємося в строю, ми далі працюємо. Багато наших хлопців зараз на передовій, напевно, відсотків з 80-90. Решта, ті, що залишилися з тих чи інших обставин в тилу, вони працюють на перемогу теж. Ну, всі знають, чим займається волонтерський корпус самооборони. Частина людей активно бореться з корупцією і не допускає проявів корупції. Ми пишаємося тим, що ми навчили людей, що можна не давати хабарі. Зрештою, мабуть, одне з головного, чим займається 15-та і 14-та сотня, це просування і втілення в життя Української хартії вільної людини. Тобто це побудова нових соціальних відносин, це відповідальність, яку береш на себе, це сподівання тільки на братські плечі, але ти така позиція не брати в житті, а давати більше. І коли в наші ряди приходить все більше і більше людей, це, мабуть, правильно, то все-таки якісь перемоги є. Передамо слово в іншу студію, будь ласка, пане Ігоре. Доброго дня. Що вам сказати? Я в першу чергу, коли згадую, як воно все у нас почалось. Я би хотів подякувати всім, хто нас підтримував. Тому що без підтримки людей, яку ми... Це була просто шалена підтримка, яку ми отримували постійно на Майдані. І поза Майданом, ми коли їздили до тодішніх царів, вони рахували себе так, перекривали нам дороги камазами з піском. І тут, ну ви собі... Тільки можете подумати, 1200 машин перша поїздка була до Януковича. Це машина з піском відлітала в сторону просто як якась там сірникова коробка. І люди, які нас зустрічали по цих селах, по Межигір'ї, в інших, вони нам, ви не туди поїхали, туди, от треба, там туди можна об'їхати, там вони вже перекрили, ми вже повністю все знали, куди нам треба їхати. Я точно переконаний, що ми мали якийсь такий дуже великий людський дух. Потенціал людський вже тоді дійсно був величезний, тому що друга чи третя поїздка вже була 3000 машин. Це вже абсолютно неможливо було зупинити цей рух. І коли ми приїжджали на Майдан і забирали самооборону з собою, їх просто садили в машини і їздили патрулювати Київ. І виїжджати, коли зупиняли дрова, коли не давали набрати бензину. І ці постійні переговори по раціях, вже рацій не вистачало, перейшли просто на мобільні телефони, на ЗЕЛО. І чесно вам скажу, що я тоді знав, що ми вже ніколи не здамось. Навіть якщо би
страшному сні подумати, що та влада таки перемогла би, вона б все рівно була б вже тоді іншою, бачила б вже який величезний гнів. Ми точно знали, що ми не будемо жити вже так, ніколи. Ми вже почали боротись, ми стали вільними людьми, так як в них всіх написано тут. Ми абсолютно креативно почали, навчилися робити, Автомайдан навчився робити таку річ. Ми знали, як давити на можновладців. Спочатку ми їм робили абсолютно некомфортні умови в них на роботі. Ми блокували їм якісь там, де ми приїжджали в міністерство і блокували міністерство. Вони не могли заїхати в міністерство, йшли там на якісь переговори, вечором їхали додому, а ми вже приїжджали до них вечором додому. З другого боку, ми вже мали величезну армію юристів. Тоді, коли нам почали забирати в нас права і приходити нам смски, що нас ідентифіковано вже. З переляку хтось викидував телефон, хтось карточку. Але ми мали величезну армію юристів. І через деякий час ми, коли почали перші сутички на Майдані, я чесно вам скажу, тепер я знаю багато людей, лікарів, які були тоді там, з тернопільських людей. Абсолютно, ми от буквально вчора чи позавчора зустріли людину, яка була разом з нами також. Я ніколи його на Майдані не бачив, казалось, ми переговорили, і ми навіть вже знаємо, де він був і де в них був, де, на якій квартирі вони оперували. Тобто, вже четверте, це вже було четверте. Ми мали свою армію самооборону, ми мали свою кавалерію, каже на них Ліля. Ми кавалерія в них. Ми вже мали юристів. Це люди, які по сьогоднішній день можуть написати закон. У нас є дружня організація, яка пише за одну ніч закон. І четверте, ми вже мали свою повністю лікарів. І коли закінчився Майдан, чесно, було дуже просто. Я завжди казав, а що там видумувати? Давайте Автомайдану віддамо дороги, хай вони контролюють ДАІ. Самообороні вже віддамо міліцію і прокуратуру, хай вони вже контролюють там. Лікарі, які були на Майдані, я завжди казав, що вони будуть самими кращими лікарями в світі. Бо вони знали, як лікувати людей вночі, в квартирах, в підвалах, в інших установах, які потім вже згоріли, скажімо так. І ми йшли до великої мети, ми йшли будувати країну, змінювати систему, я завжди кажу. Ніколи я не боровся особисто проти там, одного чи другого, я боровся проти системи, так як і по сьогоднішній день. Все. Будь ласка, пане. Насправді, хочу привітати всіх телеглядачів з початком революції, тому що я вважаю, що та революція, яка почалася тоді, 2 роки назад, вона до сьогоднішній час і триває. По сьогоднішній час тоді закінчився лише перший етап, який ознаменувався тим, що нам вдалося вигнати лише одну людину і ту кліку, яка її оточувала. Проте нам не вдалося змінити країну, тому що, як там би не було, я особисто і мої друзі, ми не йшли на Майдан лише проти однієї людини, ми йшли за зміну цілої країни і цілої системи. На жаль, так склалося, що на сьогоднішній день у нас є 2 фронти. Тобто є фронт внутрішній, є фронт зовнішній. Оскільки після Майдану Російська Федерація розв'язала таку агресію проти України, і нам доводиться все ж таки більше думати про східні барикади, тому що саме там вирішується майбутнє української держави. Тому що, як там би не було, навести порядок державі набагато легше, ми знаємо це на власному прикладі, на прикладі нашої історії, ніж здобути незалежність, яка на сьогоднішній день в великій мірі ми ризикуємо втратою частини наших етнічних земель, де проживають також українці, які активно захищають територіальну цілісність в лавах Збройних сил України і інших збройних державних утворень. І, безперечно, в нас є фронт внутрішній, який я при повазі до теперішньої влади, яка є, ніяк не можу сказати, що повністю все змінилося, змінилися підходи до вирішення проблем соціальних, до вирішення загальнодержавних стратегічних проблем. В великій мірі підходи залишилися ті самі, і дуже важко працювати і на схід, і на те, щоб внутрішню ситуацію налагодити, але ми намагаємося, скільки в нас є сил, скільки ми маємо можливості. Тому що на Майдані 2 роки тому наші організації, я би не назвав, що це були організації, це були 2 потужні громадянські рухи, які ставили собі певні цілі. Після того, як Майдан закінчився,
довелося творити громадські організації, які не можуть бути настільки масовими, як це було тоді на Майдані. От. Але ці проблеми потрібно вирішувати, і цей революційний процес, який почався 2 роки тому, він триває по сьогоднішній день, і ми намагаємося адекватно реагувати на ті всі виклики, які в нас є. У нас є виклик на Сході, ми намагаємося своїми силами реагувати. У нас є виклик, який пов'язаний на сьогоднішній день з корупцією, яка просікла всі верстви суспільства, починаючи від низів, закінчуючи корупцію на загальнодержавному рівні, де, так би мовити, обкрадається весь український народ в величезних розмірах. І фактично ці кошти вони могли би сприяти в першу чергу перемозі там, на Сході. Тому що ми маємо приклади багатьох європейських країн, які змогли, які постраждали від збройних агресій, але відродивши економіку своєї країни, вони потім перемагали і встановлювали статус-кво. От. Дякую. Павле. Доброго дня. Я хотів би сказати, напевно, що про хронологію подій, як воно відбувалося і до чого воно дійшло на сьогоднішній день, тобто 2 роки, ви вірно сказали. І, звичайно, як говорять мої колеги, співпраця зародилася на Майдані в скрутних умовах. Вона об'єднала нас, але ми бачимо, що дуже багато на Майдані було багато людей. Хто насправді сьогодні бореться в тих умовах, які сьогодні, що сьогодні нема проблем? Звичайно, є проблеми, але хто сьогодні бореться? Сьогодні в нас лишився автомайдан і лишилась самооборона. Чому так? Дуже просто. Я це пов'язую з тим, що в нас дійсно люди, які змогли перелаштуватися, змогли нав'язати нову боротьбу і продовжують боротися. Тобто фактори, ті, які наштовхують нас на подальшу роботу, вони їх насправді не так багато. В першу чергу це є те, що ми далі хочемо поміняти систему, тому що вона не змінилася. Система залишається такою, якою була. За цих 2 роки до нас приєдналося багато нових людей. Від нас від'єдналися якісь люди. Окремих людей ми від'єднали, тому що ми побачили, що одне діло було боротися на Майдані, де ми були всі гуртом, а зовсім інші умови сталися після Майдану. Так? Відтак, звичайно, можна сказати, що залишились, напевно, що самі стійкі. І ті, які розуміють, що потрібно робити сьогодні, щоб змінити цю систему і довести діло розпочати на Майдані до логічного завершення. Гаразд. Давайте наголосимо, на чому зараз найбільше зосереджена ваша діяльність. Ну, ви сказали, що якби кінцева мета – це подолання системи, так? Але замість тої системи потрібна нова система. Тут ми ще про це поговоримо. От, але зараз ключова робота на чому зосереджена? І автомайдану, і самооборони. Ігор Васильов. Ну, так як Павло каже, хтось від'єднався, хтось приєднався. Насправді, це, що ми всі разом виходили на Майдан, як виявилося, не страшно. Це не означає, що ми всі однаково думали. Тому хтось виходив за свої цілі, хтось виходив для того, щоб міняти систему. Автомайдан, так як ми не маємо дуже величезного людського ресурсу, ми вибрали для себе 4 цілі. Це, в першу чергу, це є поліція. Переход міліції в поліцію – це одна. Друге – це реформа прокуратури. Третє – це реформа судів. І, звичайно, боротьба з корупцією. Тому що, так як кажуть мої друзі, я завжди говорю одне і те саме, що я впевнений в тому, що це є головний ворог, напевно, більший, ніж Путін, цей ворог. Тому що не то, що воно все прошила ця корупція, а так як саме близька людина мені, приходить додому і каже, що завтра я йду з малим в поліклініку, ти мені поясни, як я маю не дати. Я кажу, що ти хвора жінка. Як ти маєш не дати? Ти просто приходиш і маєш не дати. Так, не дати там 20 гривень за якусь там довідку чи за що. Як я маю не дати? Ну, я вам кажу, хворе суспільство, ми повинні вилікуватись від цього. Люди повинні розуміти, що коли ми виїжджали на дороги патрулювати, щоб ГАІ не брало взяток, а коли ви тихенько пхали 50 гривень, ви множили на ноль нашу всю роботу. Розумієте, ми виходили за ідею, ми хотіли дійсно, ми щиро хочемо поміняти цю країну. Тому що автомайдан – це, я завжди говорю, це був середній клас. Це дійсно був середній клас, який виїхав на автомобілях.
коли останній раз нам показували, що нас обзивали олігархами, ми дійсно не є бідними людьми, такими страшно бідними. Ми всі маємо автомобілі, маємо в більшості чим заправитись. І ми займалися своєю роботою, а суботу, п'ятницю, суботу, неділю ми могли поїхати і когось там потролити трошки. Ну, так воно було. Потім це переросло в такий рух, який ми шукали, де ми маємо взяти фінансування. Тому що чим раз, тим гірша стає фінансова обстановка, економічна в державі. Люди, дуже просто, люди, навіть які дуже ідейні, хотіли би продовжувати, вони не можуть стільки... Ну, громадський рух – це рух, коли ти можеш посвятити стільки часу, скільки ти можеш. В інакшому випадку, якщо ти підеш повністю з головою в цей рух, то тобі потрібен буде через місяць вже волонтер. Ми почали шукати якесь фінансування. Так як ми не підемо до нашої влади фінансування, не підемо апріорі. Ми офіс знімаємо за свої гроші, тому що нам ніхто ніколи в житті не сказав, що ми там комусь щось винні. Дівчата почали писати наші там гранти. Написали, слава Богу, що ми виграли там один з грантів, і нам стало легше. Ми мали, хоч ми мали за що заправитись. От зараз Новий рік буде, це воно все закінчиться. Ми абсолютно далі починаємо писати. Не треба нас обзивати грантоєдами, як каже у нас один наш друг. Він каже: ненавижу грантоєдів. Ну, ми не маємо ніякої більше ніякої можливості. Дійсно, ми не можемо, коли є на сході війна. Всі гроші, які приносять люди, ми стараємося якесь це все акумулювати, купити. Ну, представте, що ми Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан», це, по-моєму, 4 місяці назад ми звітувалися, біля 70 машин ми відправили на фронт. З одного боку, це величезні гроші, які принесли нам люди. Я теж дякую за це, що вони нам довірили їх. З другого боку, ми тепер, коли хочемо подивитися, а куди вони поділись? Вибачте нас, дорогі воєнні, наші захисники. Чесно, але ми би хотіли знати, куди вони поділись, тому що нас люди також запитають за них. Ми абсолютно знаємо, деякі машини знищені були в бойових діях. Але якщо завтра генерал буде їздити на джипі, возити ящики собі на дачу, вибач, генерал, але ми проти. Ми приїдемо і заберемо. І передамо, он Ліля нам скаже, морським котикам, заберемо в них, віддамо морським котикам. Будуть там польовим собачкам, віддамо туди. Куди треба, туди віддамо. І от цих, бо я вже перейшов, 4, і це корупція також, до чого я це все веду. 4 ми, яких вибрали, ми стараємося акумулювати всі свої сили туди. І завжди маємо побратимів своїх з інших громадських організацій. Павло трошки не правий. Є ще інші громадські організації. Вони дійсно не такі багаточисельні, як в нас. І підключаються постійно. Я також їм дякую за те, що вони підключаються. Ми зараз не маємо права говорити про якісь об'єднання, тому що нас завжди обвинувачують в тому, що ми хочемо когось під щось підмяти. Абсолютно нічого не хочемо підмяти. Хто хоче, може стати лідером. Я ніякої не маю такі якісь, щоб я там тримався за щось. Ні. Приходьте, ставайте лідерами. Я дуже би хотів, щоб хтось прийшов і мудро якусь ідею таку зробив, щоб весь Автомайдан пішов за ним. Це все прекрасно. Але якусь координацію ми мусимо робити. Тому що громадський сектор – це люди, які в Америці називаються сторожові собаки на охороні демократії. Але вони там мають державне фінансування. Я не кажу, що мені це потрібно, але є люди, які не мають роботи в нас, і вони могли би цим займатися. Люди, от Ліля 2 роки сидить в підвалі самооборони. Я би дуже хотів, щоб держава прийшла і заплатила їй гроші, зарплату. Я думаю, що їй це не помішає. Хоч вона і так відмовиться. Але прийдіть і запропонуйте їй. У нас є безліч людей. У нас є 4 чи 5 людей на складі другому, які працюють на це. Да, слава Богу, ми мусимо йти кланяти своїм бізнесменам і просити їх. Тому що не може волонтер на протязі 2 років працювати без... Постійно. Добре, є там в якоїсь дівчини багатий чоловік, і він дозволяється. Ну, в кінці кінців він хоче жінку додому, а не грузчика. Вибач, Ліля. Вибач, Ліля. Я чесно кажу, що всі цілі, які ми почали, оці, які ми вибрали на Майдані, ще після Майдану, ми бачили абсолютно, що вже люди, які пройшли Майдан, почали туди влазити.
саме страшне, що ми вже бачили, що люди, які по лобі самооборони і автомайдану прийшли, стали корупціонерами їх систем. От про що я починав. Що це система з'їдає людей, які і мали ідею боротися з корупцією, але система ламає. Ви знаєте, так що хороший чоловік не має такої професії. Немає такої професії. Ми всі знаємо дуже хороших людей. Ми знаємо люди, які приходили і казали, що так, ми все зробимо. І що зробили? Нічого. Зараз, ну, я скажу, що зробили. Створили собі громадські організації, щоб прикрити задницю. Таких ми знаємо теж багато людей. Давайте не будемо підмінювати поняття, тому що колись вилилось в чому все. От ми будемо говорити зараз про міліцію, про поліцію, про все. Все зло, яке акумулювалося, це коли жінка молода має піти заплатити 50 гривень в поліклініці, шофер, який їде, везе молоко, має дати 100 гривень, бо в нього там якийсь перегруз, він не має іншої роботи. Ми всюди мали заплатити. Оце зло, оця корупція настільки зробили такий шар величезний, що коли придурочний Янукович собі придумав, що він може щось там не підписати, бо він так собі думає, воно просто вистрілило. І я боюсь, що ми не стояли знову на порозі такого величезного якогось шухеру, бо це може коштувати нам державності, якщо чесно. І я владі би порадив ще по-другому не думати, що ми такі толерантні, тому що влада думає, що ми надто толерантні, і ми не будемо розхитувати цього човна. Ми абсолютно не будемо його розхитувати. Ми більше того, ми завжди підставляли владі плече. І при тому, коли міліції не було, і при прокуратурі. Зараз робіть реформу, але робіть чесно, не дуріть нас. Нас багато людей є, які працювали в різних сферах, і розумні люди. Ще раз кажу, у нас середній клас, у нас люди по 3-4 вищих освіти мають. Ми завжди готові допомогти. Але коли один раз, як ми так, як європейці, віримо доти, доки нас раз не обманули. Якщо нас раз обманути, ми станемо з хороших друзів, переростемо в дуже поганих ворогів. Ми хочемо поміняти систему. Якщо завтра Петю нашу звільнили якогось там, це не означає, що Вася автоматично має сісти в то крісло. Ні. Це має бути конкурс. І Вася має прийти показати диплом. І має сказати, що він зробить. А через півроку, якщо Вася цього не зробив, то Васі треба дати по шапці і вигнати, і привезти Івана, який пройде конкурс знов при нас всіх. І буде знов робити, і знов не зробив, знов дали по шапці. І нічого страшного. На 16-му Івану Петровичу він буде ідеальним. А 99 чоловік, які ще стояли в черзі, взагалі не підуть в цю владу. І буде прекрасно. Дайте людям працювати, дайте бізнесу. Нарешті, ви можете щось зробити для того бізнесу. У нас всі люди тікають зараз з країни. Я чесно, я вам говорив, сьогодні ми говорили з Іваном. У мене є така подруга, одна, вона працює в Києві в приватбанку по VIP-клієнтах. Вона каже, що в мене кожен день розписано, що люди знімають гроші і тікають з країни. Великі, багаті люди. Ми помножимо цю країну на нуль самі. На нас нападати не треба буде. Ми все робимо для того, щоб нажилося двоє людей. Один зараз самий головний, другий думає, що він трошки менше головний. А може й думає, що так само. Прошу, Іван. Якщо проводити аналіз цих двох років, це насправді досить такі буремні роки були, тому що навіть не вдалося вийти з того революційного настрою, який ще був на Майдані в 13-му і на початку 14-го років. Потрібно було якось адаптовуватися до нових умов. Чого? Тому що Майдан – це було одне. Тут все дуже просто. Ми стояли там по одну сторону барикад, ми бачили людей в чорних шоломах, ми орієнтовно знали, де вони також є. І десь ми думали, як ми їх маємо посунути, а вони думали, що вони мають зробити з нами. Все було дуже просто, тому що ми були на невеликій території і могли відрізнити один від одного. Відрізнялися один від одного. Коли революція закінчилася, настав трохи інший момент. І інший масштаб роботи. Тому що насправді тут потрібно вже вибирати пріоритети, бо на все рук не вистачить. Потрібно щось, якийсь напрям слабше працювати або взагалі від нього відмовлятися. Брати інші і віддавати свої зусилля іншому напрямку роботи для того, щоб він був краще виглядав, тобто щоб робилася робота в повному обсязі. От. Було дуже багато думок і дискусій, зокрема в самообороні Майдану, чим організація має займатися далі, але було вибрано таких
два основних аспекти. Оскільки після Майдану 4 тисячі членів нашого руху пішли воювати на східні барикади, Східний фронт, стало зрозуміло, що ті, хто пішли, вони мають отримувати від допомогу тих, хто в силу певних обставин туди не пішов, але він буде допомагати. Тому що ми пам'ятаємо ті часи, коли все керівництво держави втекло, коли ми точно не могли сказати, що в нас лишилося, що ми маємо, що є на військових складах і тому подібне. Тобто, фактично, армія трималася на плечах добровольців і на плечах волонтерів. Дуже добре, що на даному етапі все, ну, там, хоча б трішки зрухалось вперед, тобто вже є якась системна робота в тому плані, ну, тому що все ж таки агресія Росії, вона є дуже явною і дуже потужною, і держава, вона мусить на це реагувати. От. І другий фронт, про який ми говорили на Майдані, ми всі це розуміли, що після того, як ми переможемо Януковича, другий фронт, який ми собі бачили, тому що ж ніхто про російську агресію не знав, це мало бути встановлення чесних правил гри, життя в цій країні. От. На жаль, ми не змогли за цих два роки це зробити. Тому що це є, ну, як ми вже переконалися на власному досвіді, за цих два роки ми дуже багато здобули досвіду в тій роботі. І ми побачили, що насправді все не так просто. І для того, щоб ця держава виздоровіла, потрібно робити набагато системніші, масштабніші кроки для того, щоб чиновники нарешті почали працювати в інтересах цієї, в інтересах народу, який проживає на цій території. От. Особисто для мене, наприклад, на самих початках, фактично, весь тернопільський осередок, він був інтегрований в роботу допомоги фронту. Фактично, кожен член організації долучався до цієї допомоги, коли там одні люди організовували роботу по збору матеріальних цінностей на фронт тут, в Тернополі, інші люди їздили, доставляли ці всі речі солдатам для того, щоб передавати їх саме з рук в руки, щоб була більша довіра. От. Коли вже почали ці питання поступово вирішуватися, хоча вони не є вирішеними і до кінця, над цим працює волонтерський корпус, частина членів організації почала займатися такою антикорупційною роботою, зокрема, десь цю роботу курував я, спільно ми працювали з Автомайданом, зокрема, з Ігорем. От. Тому що ми повинні зрозуміти, нічого в цій країні не зміниться, коли чиновники не будуть розуміти такого принципу, як невідворотність покарання. На жаль, його в нас сьогодні нема. Правоохоронна система, вона дуже залежна від політичної кон'юнктури всередині країни. Чому? Тому що генерального прокурора призначає хто? Президент, який має своїх депутатів, який має свою гілку влади. Там міліцію призначає, керівника міліції призначає там Кабінет міністрів, Верховна Рада спільно. Тобто керівники правоохоронних органів, вони напряму залежні від політичного розкладу всередині країни. І жоден з цих керівників не хоче на сьогоднішньому етапі працювати суто по закону навіть проти тих, хто його призначав. Хоча він мав би це робити. А він не працює. Чому? Тому що він розуміє, якщо він піде проти волі вищого керівництва країни, на завтрашній день він може не бути на цій посаді. На жаль, таких безкомпромісних людей в нас багато нема. Але є випадки, окремі випадки, де ми бачимо таких безкомпромісних людей. І, зокрема, велика частина цих людей, вони зайшли саме після Майдану. І це були люди, які були народжені Майдану, вони зайшли туди і вони працюють чесно. На жаль, в силу того інформаційного потоку, який є в нашій країні, оскільки всі наймасштабніші медіаресурси контролюють, найбільші канали, телеканали, контролюють олігархи, які подають таку інформацію під таким соусом, яка їм вигідна. Не всі можуть побачити це, але є інтернет, і ті люди, які читають інтернет, вони можуть аналізувати і бачити, хто чим займається, який напрям роботи якби тягне. Є окремі випадки, скажімо, затримання діамантових прокурорів, яке пройшло з, так би мовити, не по плану генерального прокурора, що ми бачимо, тому що це були наближені до нього люди, але це відбулося, коли чиновників ловлять з такими там півмільйона умовно доларів хабаря. Це надзвичайно резонансне затримання, напевне, найбільше за всю історію незалежної України. От. Тобто в нас певні позитиви є цієї роботи, і ми вважаємо, що її потрібно продовжувати, тому що якщо ми будемо працювати лише в одному напрямку, ми не зможемо доконечно змінити тої системи. Якщо тут всередині, в тилу буде процвітати
те, що було за часів Януковича, ми не маємо права цього допустити, тому що перемоги в такому, тоді перемоги там не буде. Тому що ця ситуація буде затягуватися, і перемоги там не буде. Дякую. Ліля, я хотів би, щоб ви більше розповіли, власне, ну, наскільки це можна в рамках нашої програми. Ви керівник волонтерського корпусу, і ми знаємо, що неодноразово робили матеріали, і знаємо, чим конкретно займаєтеся, але в цій роботі волонтерській, що було найскладніше і є на сьогодні? Найскладніше, мабуть, для мене особисто, ну так сталося, я народилася жінкою, це емоційно все це витримати. Важко витримати потік інформації і потік людського горя, тому що бувають дні, коли буває більше 100 дзвінків на мій приватний номер телефону, який тепер став гарячою лінією нашого центру допомоги, так? Люди звертаються з різними проблемами. Дуже страшно, коли я не можу вирішити ці проблеми і коли вони пов'язані з життям людини, мабуть. Я розумію, що я не всесильна, і деколи мені цієї сили просто бракує. Недавно був випадок, коли, незважаючи на все, що ми не робили, тобто як ми не билися, людина все-таки померла. Оце відчуття безсилості, це, напевно, мабуть, найстрашніше. Страшно бачити очі матерів. Мені особисто теж дуже прикро буває, коли з передової були дзвінки, зараз їх, слава Богу, немає, Міністерство оборони зараз справляється. Коли телефонували хлопці і просили банального і простого, це, до речі, була наша друга рота, третій взвод, і просили макаронів і сала. Тобто хлопці голодували і до нас зверталися як до останньої інстанції, яка повинна їх нагодувати. Звичайно, що тоді віддавалося останнє, шукалося останнє, тому що ні один сімейний бюджет не витримає такого навантаження на себе. І, напевно, це було найважче. Було зроблено дуже багато, як волонтерський корпус, тому що, мабуть, ми одні з перших в Україні, і я цим пишаюсь, хто почав заробляти гроші і віддавати їх на армію. Тобто ми заробляли і ми купували те, що було потрібно хлопцям. Ми налагодили власне виробництво були, ми шили флісові костюми. У нас досі на кухні стоїть величезний в'язальний станок, на якому в'язалися шапки. В нас діти, на відміну від інших, тобто діти з волонтерських сімей. Так, так, де діти просто малювали малюночки, передавали на фронт. У нас діти робили дійсно корисні речі. Тобто вони займалися збором продуктів, вони ходили зі скриньками, вони допомагали розмальовувати пряники. Тобто в нас були задіяні всі. Були кумедні випадки, коли самооборона – це дуже чоловіча організація. Ну, мабуть, тут зі мною ніхто не посперечається. І коли самооборона почала вишивати бісером. Так? Тобто, ну, здається, ненормально. Але повірте, вишивають всі. І навіть Автомайдан, який зараз. Але це правильно. І це треба робити те, що приносить гроші, і те, що наближає перемогу. Тобто ми досягли максимальної гендерної рівності. Так? Ну, і ці вироби ви намагаєтеся якомога дорожче продати. Я був свідком того, що ви ці власні вироби і поміж своїх продаєте, коли комусь потрібно якийсь сувенір, так, комусь подарувати. На день народження навіть не обсуждається. Якщо ти йдеш на день народження, ти йдеш купувати спочатку сувенір, а потім ти йдеш на день народження. Тобто ви таким чином не розпорошуєте ресурс людський, фінансовий, організаційний. Мабуть, ще дуже правильно, про що я хочу сказати, про те, що дуже просто красиво, незважаючи на те, що ми робимо багато корисних речей, так, тобто те, що спрямовано на наближення перемоги, там опікуємося сім'ями загиблих, опікуємося сім'ями атошників, де ростуть діти-інваліди. Тобто дуже багато роботи, повірте, я просто фізично не зможу все перечислити. Скажу тільки одне, було придбано більше 40 автомобілів самообороною тернопільською. Тобто це величезні цифри, насправді, великі гроші. Але менше з тим, тобто це наша дуже маленька лепта, хочеться робити більше. Але робляться й красиві речі, красиві жести. Тобто зараз ми вишиваємо нашу братську ікону самооборони бійців АТО.
ну, там вже не тільки бійці, а то там Автомайдан, там Правий сектор, всі люди, які прикладаються до наближення перемоги, які реально працюють, які робляться не на словах, їм доручається така дуже важлива місія. Ми зараз вишиваємо цю Зарваницьку ікону, і кожного, кого ми поважаємо, кого ми любимо, ми допускаємо вишивати цю ікону. Це величезна робота, напевно, ще на півроку роботи. Ми замовляємо на неї оклад. Оклад теж буде нетрадиційний, тому що там будуть коктейлі Молотова, каски, можливо, вона буде розписна, це будуть помаранчеві каски. Це будуть шини, як символ Автомайдану. Машини, я маю на увазі, бо шини – то трошки інший символ. Тобто все, що ми пережили, ми хочемо вкласти туди. Тому що, крім горя і деструктиву, який ми бачимо кожен день, ми хочемо нашим дітям, нашим внукам донести. А оскільки Україна все-таки домінантною релігією залишається християнство, було вибрано зробити от таку от річ. Місце на зберігання в Володимирському соборі в міста Києва, де вона буде освячена і передана на зберігання. Тобто, як середньовічні братські цехові братства мали якісь такі от речі, то, сподіваємося, нам вистачить здоров'я і до року часу буде готова ця річ. Дякую. Тепер я пропоную зосередитися на тому, ви вже сказали, що на сьогодні у вас є по великому рахунку одна мета в цих двох організаціях. Але на Майдані було простіше, бо і завдання були трішки порівнянні простіші, так? І згуртованість людей була більше. Тобто, по великому рахунку, ви вибрали цілі, але я от особисто бачу, що, напевно, що треба додати до ваших цілей ще одну. Максимально згуртувати біля себе інші громадські організації і людей. Акцентувати увагу людей до головної якоїсь проблеми і бити по ній постійно. От мене цікавить, чи ви готові до цього, бо всі ці реформи, які проводяться без громадського контролю, можуть, як ви сказали, що ламає система людей. Можливо, би не зламала, як була би підтримка, якби людина відчувала, що за неї стоїть стіна громадських організацій і стіна громадської думки, яка із одного боку контролює, з іншого боку підтримує і не дозволить йому зламатися під силою цієї системи чи якогось одного представника системи. Тобто на сьогодні, я думаю, потрібно підтримати тих, які і від ваших громадських організацій, чи від інших ідуть, мають чисті помисли, мають мрію, хочуть її втілити. Але потім вони бачать, що це як горохом об стіну, мрія не здійсниться. І вони вибирають маленьку ціль. Це хоча б, так би мовити, реалізувати якісь свої там управлінські інтереси, так? Чи забезпечити якісь свої там фінансові цілі. Так? Тобто людина, бачачи, що вона не може цього змінити сама, вона потім опускається до дрібнішого, що не є, скажімо, місією громадської організації, вона розуміє, що вона сама цього не зможе зробити. Тобто ми перемогли на Майдані тільки завдяки тому, що люди згуртувалися. Сьогодні перемогти систему чи всі ці інші речі, провести значить, реформу прокуратури, суду, побороти в великих масштабах, я вважаю, побороти корупцію треба сам перед, а не в малих. Бо як поборемо в великих, та й в малих вона сама відпаде. Просто культура поведінки буде іншою. Згадайте поїздки в тролейбусах і автобусах, коли люди не мали заробітної плати. Всі їздили зайцями, їх ловили, люди тікали. Коли люди вже отримали мінімальну заробітну плату, їм її не видавали в натурі, люди проявили свою гідність і платили. І ця проблема сама по собі відпала. От як ви тоді збираєтеся, от це дуже складно, зорганізувати всіх людей. Але у вас є потужні громадські організації. І що є найголовніше на сьогодні? Сьогодні волонтерам і вашим громадським організаціям набагато більше довіряють, ніж іншим інститутом, яким раніше, наприклад, як церкви, так? Тобто, ви пам'ятаєте, що соціологічне дослідження, яке було проведене десь, здається, 3 місяці тому, показувало, що волонтерам з ваших громадських організацій довіряють найбільше. Потім йшла церква, потім йшла армія, а політики там дуже на задніх задвірках. Дуже хочеться подякувати. Я не знала про таке дослідження. Низько кланяюся українцям. Це справді дуже приємно. Так, стоїть питання зараз підтягування людей, але в нас постійно дискусії з приводу того, якою має бути самооборона. Тобто
Ми хочемо, щоб до нас прийшли люди, ми хочемо згуртувати людей. Зараз стоїть питання от цієї лекторії, про які ми постійно говоримо з Іваном, тому що людина, яка не має інструментарію для боротьби, вона не може боротися. Відповідно, треба дати юридичні знання бажаючим, так? Тобто це масово так. Дати інструментарій юридичний і... для самозахисту і допомоги захисту іншим. Плюс, як людина, яка дотична до української культури, до історії української культури, я розумію, що не буде громадянина без знання історії. І, власне, в стані війни ми повинні також дуже активно вивчати, в тому числі, крім звичайної етнографії, історії культури і мілітарну культуру. І це, до речі, теж мало би людей в душі борців привернути до нас. Ну, але, знову ж таки, в самообороні є таке правило, неправило, і наші всі друзі це знають. Тобто ми підтягуємо всім. Але ми довіряємо не всім. Люди, які пройшли Майдан, так само, як і Автомайдан, я думаю, у них та сама історія. Тобто ми перевіряємо, ми придивляємося до людини. Нашу довіру, насправді, завоювати дуже складно. Що стосується волонтерського корпусу, це зрозуміло. Зараз ми заробляємо кошти, раніше ми збирали кошти, так? І допустити людину, якій ми не довіряємо до людських грошей, це категорично заборонялося, так? Ну і десь так воно в нас і є. Знову ж, ми в стані війни, на нас постійно звернута людська увага. І повірте, кожен телеефір мені, Іванові, Ігорю, він не додає шансів на виживання. Тобто так чи інакше людина, яка на виду, яка декларує відверто свою позицію, яка готова встати в першу лаву боротьби і закрити собою людей, вона повинна бути готова прийняти удар. І це теж для нас є показником. Якщо до нас приходять люди, і вони не відсіваються через місяць-два, і впевнена в них так само, це люди, які готові тримати удар. Тому трошечки зараз інші критерії добору і підтягування людей, ніж були б в мирний час. Дякую. Щодо, от зразу ще хочу таке вдогонку одне запитання, бо воно сьогодні дуже в інформаційному просторі вже є. Чи готові ви на сьогодні з волонтерської роботи, ви це усі, хто присутні в цій студії, переключитися на ту ж волонтерську, але на контролюючу функцію? Бо багато є думок, що допомагати на сьогодні в армії треба в менших масштабах або взагалі перестати допомагати для того, щоб влада почала виконувати свою роботу. І та, що Міністерство оборони, і та, що Міністерство економіки, тобто вони повинні налагодити свою співпрацю і не мають діти, напевне, що, ну, на думку багатьох, і не знаю, наприклад, плести маскувальні сітки. Можливо, вони мають вивчати історію? Дам відповідь на ваше запитання, тому що це пряме питання практично до мене. На сьогоднішній день, окрім того, що я там маю певне пряме відношення до самооборони, маю відношення ще до однієї структури, яка називається як Центр допомоги мобілізованим, так, бійцям. Власне, це структура, яка займається контролем і допомагає хлопцям вибити демобілізованим, в першу чергу, а також і мобілізованим, вибити соціальні пільги. Те, що стосується отримання земельної ділянки, медичного забезпечення, того ж таки лікування зубів, от це те, що ми зараз робимо. Тобто ми, окрім того, що робимо свою пряму роботу по забезпеченню передової, займаємося також деякими контролюючими функціями. Дуже часто, до речі, я була здивована, деякі питання можна вирішити за рахунок адмінресурсу. Там, де адмінресурс не застосовується, його неможливо застосувати, включаються старі механізми самооборони і Автомайдану, і все починає працювати. Ну от, слава Богу. Тобто початок досвіду контролю вже є. Так. Головне, його треба розширити. Будь ласка. Секунду. Я би згадав півтора року назад в цій студії, де стоїть Ліля. Я стояв там. І ви, Ігор, мені задали це саме були питання, але воно якось по-другому все звучало. Чуть-чуть по-другому. І я казав, тоді сказав таку річ, що дуже пам'ятаю, після цього в нас були збори в Автомайдані, і на мене кинулись багато людей, які сказали, що ти таке говориш, так не може бути. Я казав, що ми занадто швидко кинулись допомагати. Тому держава вмила руки, ми стали костелями. Як не страшно це звучить. Ми по-іншому зробити насправді то і не могли. Тому що пішли багато людей з нашої організації, ми мусили їм допомогти. Але коли ми показали свій потужний рух, коли починають працювати склади, в'язальні машини, десь в нас там вже починають цехи, хтось бушлати ж є, хтось ще щось,
вони вмили руки, чесно вам скажу, тому що коли ми почали їздити, в нас, з нашої організації почали люди входити в Міністерство оборони, тоді почалося, значить, такий був рух, Асоціація волонтерів України називався, правильно, навіть один з членів цієї асоціації був у вас в студії, Ігор Мельник, він по сьогоднішній день працює в Міністерстві оборони від Автомайдану. Але якраз справа в тому, що ви попадаєте туди, де люди по 20, по 30 років робили собі свою систему і вміли вкрасти. І ви абсолютно не розумієте. Ви пойміть, Ігор, що для того, щоб Канада, коли вони дали, Канада дала на 19,8 мільйона доларів канадської форми, всі пам'ятають. Я її поїхав зустрічати в порт в Одесу. Ми 3 дні гралися з ними в кота і мишки, вони не віддавали форму. Поки ми зробили те, як каже Ліля, все добре, методами Майдану. Одесити були в шоці, коли ми почали блокувати порт. А з нами був представник канадського уряду, дуже такий гарний дядько, років 70, йому він був дуже похожий на Санта-Клауса. Дійсно, його всі ходили і називали Санта-Клаус. Він, пан Роман, він володів українською мовою, він підійшов до мене і сказав, Ігор, а ви розумієте, що це діється? Я кажу, про що ви, пане Роман? Чому вони не хочуть віддати форму, яку купила Канада для ваших воїнів, воїнам? Вони не розуміли, що може бути в Одесі, в порту, введена фірма, Ківалова фірма Пласки, яка не хоче віддавати її, тому що їм треба ще зараз 400-500 тисяч тільки на перевозці вони мають заробити. І не можна її віддати, от беріть, забирайте і робіть, що хочете, воєнні заберуть. Розумієте? Якраз в цьому, що от ми кинулись, ми допомагаємо. І вже вийшло на рівень міністерства, що міністр каже, а волонтери поїдуть, візьмуть там, і вони все порішають в порту. Не треба нічого, держава не повинна рішати. Хай там розбирається з Ківаловим, вони там і Ковалова приб'ють. І все зроблять. А я собі сижу, розпорядження пишу, потім пише там подяку Васильєву. І кажу, я завжди своєю вчителькою російської мови завжди спорив, тому що я кажу, прізвище не відміняється, він мені не... Я ту подяку викинув, по сьогоднішній день не бачу, де вона. Десь я її викинув, не знаю, де. Може, дитина грається. І от ми приходимо, давайте будемо що зробити. Ми будемо робити. Але чи після цього буде працювати держава? От, впевнені ви, що прийде Ліля, і яка працює зранку до вечора, а не з 10 до 5 каву п'є. Кавами пахне, голова сі круте, казала одна жінка. Розумієте? Чи зможуть вони всі остальні з нею працювати? Я впевнений, що ні. Тому коли заходять волонтери і вони, ну все, розумієте, гудзик, де взяти гудзик, де взяти бірку, де взяти замок до штанів, вони все знають і шукають саме дешевше і якісне. І ту форму, щоб вона на бійцеві нагоріла. А тому, хто сидить в кабінеті, та йому байдуже. Він щиро в очі, бувший міністр, не цей, а Галетей, щиро в очі мені говорить, ми 3 рази в день годуємо гарячою їжею бійців на передовій. Це 1,5 року назад. Я такого хамства ще не бачив. Він після цього, я не буду говорити просто для глядачів, але він після цього вийшов. Я просто набирав волноваху тоді. На телефоні я казав, ви нерозумна, іншими словами, ви нерозумна людина, 21 століття, я можу передзвонити на передову. Розумієте? Воно, кажуть, в нас обламує, дійсно, коли таке відношення. Воно все, але ми знаємо, що там є наші друзі. І дуже просто, ми мусимо завтра встати зранку. В Лілі 100 дзвінків, в мене 10, в Івана 5, в Павла 20. Ми мусимо ті всі дзвінки якось дзвонитися знову всі, бо тому треба, тому, то. І не надіятися на це. Тому що ми маємо дуже поганий приклад, коли ми надіємося на те, що зробить держава. Апріорі я нікому не хочу нічого сказати. Але люди добрі, давайте будемо думати. Держави немає. Є територія, є кілька людей, які собі придумали, що вони там один прем'єр-міністр, другий президент. І абсолютно не можуть керувати нічим. Це все розповзається. Тому що в Карпатах, коли від Міністерства оборони на 15% виконано заготовка лісу, ну то вибачте мене. Якщо вже в Карпатах не виконати заготовку лісу на 100%, то де вже її виконати? В Херсонській області точно не виконаєш. Ми знаємо, бо там стояв збруч. Ми знаємо там територіальної оборони. Ми знаємо, як вони дров просили. І знаємо, як там не виконується. Але давайте ще інакше. Давайте станемо на перевалі. Завтра Автомайдан стане на перевалі. Ми побачимо, скільки дерева поїхало в Європу.
Але ми будемо провокатори тоді. Не можна, показувати не можна цьому, тоді це ми провокатори. Завтра чи післязавтра Ліля, Роман, ще хто там у нас буде, буде Тарас Герман, ще хто захоче, підуть і будуть працювати. Хай буде це від Міністерства оборони, хай буде це від, там, я не знаю, від державної адміністрації. Будуть. Але чи зможуть ті всі остальні працювати в такому режимі, як вони? Ні. І тоді буде кумівство. Бо Ліля знає дурного Васильєва, який буде їздити вночі. Ти ще сьогодні поїдеш після ефіру. І сьогодні ще поїду після ефіру. Як оказується, бачите, дуже все просто. І давайте ще когось ми візьмемо. Ще... Але це нічого, немає ніякої проблеми. Бо я, якби прийшов, я б теж брав всіх своїх, перевірених. Павла, і ще маю кілька людей. Івана, яких правильні і знають мої цілі. Ті люди, які ви кажете, треба об'єднуватись для громадських організацій. Треба. І відкрив величезний секрет. Для того, щоб бути в Автомайдані, не треба мати машини. Бо нас завжди це питають. Чесне слово, не треба мати машини. Це громадський рух, громадська організація. Той, хто має велосипед, теж може вступити. Абсолютно. Має сповідувати просто всього-навсього цілі. Треба, приходьте. Дійсно, не вистачає людського ресурсу. Ні для чого не вистачає. Деколи буває таке, що в нас більше є боротися з корупцією, чим грузити ящики. Так, дякую. Будь ласка. Що стосується запитання, чи готові ми контролювати, так би мовити, владу, хочу наперед сказати, що десь основним завданням, яке я вважаю сьогодні в громадській організації типу «Самоборона» і типу «Автомайдан», це є питання стимулювання влади до виконання своїх функцій. Тобто, тому що дійсно ні в якому разі не потрібно намагатися підмінювати функції держави і кидати їх на свої плечі. Навпаки, потрібно стимулювати, тому що, як там би не було, ми маємо досвід всіх країн світу, і де без, коли державні інституції не виконують своїх функцій, по-іншому держава існувати не буде. Ми ж, наше утворення – це держава, це не є плем'я або ще щось, це держава. Ми маємо стимулювати, щоб держава виконувала свої функції. Давайте говоримо як, щоб ми зразу зрозуміли. Бо стимулювати – це широке поняття, яке ми зараз повинні конкретизувати. Ну, стимулювати, в нас вже є певний досвід. Тобто, як це ми робили після Майдану. Стимулювати – то ясно. Тобто, ми, коли бачимо проблему, чи то, яка є резонансною, скажімо, там є корупціонер в правоохоронних органах. Ми намагаємося в правовому полі вирішувати це питання, як це виглядає. Ми описуємо проблему і направляємо до керівників, які стоять вище по рангу. Якщо ми бачимо, що ніякої реакції нема, або в нас є самі відписки, ми тоді намагаємося методом революційним, тобто методом громадського тиску, методом висвітлення цієї інформації в засобах масової інформації. Це також дуже важливо, що я хочу зазначити. На сьогоднішній день, на жаль, ми це побачили, що незалежні засоби масової інформації в Україні це є також дуже складне питання, тому що так повелося, що засоби масової інформації, вони переважно працюють за кошти певних людей, які мають політичні свої цілі, особисті. Той, хто має засіб масової інформації, той і має політичну силу, яка у Верховній Раді. Тому що так формується громадська думка. Тобто громадська організація, вона може активно, вдало працювати лише за підтримки засобів масової інформації. Давайте надамо слово пану Павлу. От як він бачить, які стимули можуть бути, щоб контролювати владу і робити це в правовому полі? Стимулів насправді, стимул є один. Ми всі хочемо краще жити. Ми хочемо чесно жити. Ми хочемо, щоб наші діти добре жили. В новій країні, з новою системою, навіть я би сказав, це, назвав би це не системою, а просто нормальна демократична країна, де працює законодавство. Тому що, знову ж таки, досліджуючи законодавство, ми говоримо, що воно не є аж таким поганим, так? Просто його ніхто не виконує. Я би не обмежував наші напрямки там, чотирма-двома напрямками якимись конкретними, а я би, напевно, сконцентрувався на тому, що сказав Ігор, останній наш напрямок – це боротьба з корупцією. І, напевно, ніхто зі мною тут не посперечається, що корупція на сьогодні, корупцією просякнуті всі галузі нашої діяльності. Ми говорили, що корупція є нечесні ЗМІ, ми говорили про те, що корупція є в освіті, корупція є в медицині. Тому обмежуватись тим, що
от ми займаємося прокуратурою, чи ми займаємося поліцією. Ні, напевно, що доходимо до останнього. Ми займаємося подоланням корупції, а вона є усюди. І в нас в Автомайдані так прийнято, що, в принципі, є ініціатива, є ідея, так? У нас на кожному зібранні, коли ми збираємося, до нас приходять люди зі своїми скаргами, зі своїми ідеями, зі своїм відкриттям корупційних справ. Причому до нас приходять дуже різні люди. До нас приходять керівники підприємств, до нас приходять прості працівники. Тоді ми дивимося, чи нема тут якоїсь політичної складової, тому що, знову ж таки, ви повинні розуміти, і ми це розуміємо вже давним-давно, що дуже багато хто хоче використати і Автомайдан, і самооборону, і інші дієві громадські організації в своїх, для якихось своїх політичних дивідендів. Особливо перед виборами, в час виборів. Особливо перед виборами. Тим не менше, ми пройшли вибори одні, ми пройшли вибори інші. І ви бачите, ми сьогодні тут, і ми сьогодні говоримо далі про те, що ми говорили. Тобто наша позиція не змінилася, і вона не зміниться до оцього досягнення тої цілі, про яку ми сьогодні говоримо. Я пропоную, бо програма помаленьку треба, програма завершується і треба нам завершувати цю розмову, ми обмежені в часі. Але я хотів би, щоб ми наостанок, підсумовуючи свою діяльність дворічну, але вказали за останній рік перемогу, яку масштабно здобула організація в рамках діяльності і в рамках цілей, які поставили. Іван Ковалик. Що стосується перемоги, ну, зокрема, я буду, не бу, десь, напевне, перемоги є постійні в волонтерському русі, так? Тому що кожна річ, яка передана військовим, це є вже мала перемога. Що стосується контролюючих функцій в сфері корупції, про які ми говорили, чим ми займалися. Насправді, це є дуже складна робота, але які є перемоги? Умовно, було затримання трьох міліціонерів, біля молока, як і всі пам'ятають, у 2013 році 2,5 роки тягнулася справа. Лише після того, як останніх півроку Автомайдан, самооборона почали активно ходити на судові засідання, винуватці понесли покарання. Наступна перемога. В Бережанському районі масово вирубувався ліс, масово продавалася і вироблялася незаконна горілка. Ми вирішили це взяти під свій контроль. На сьогоднішній день керівник райвідділку є звільнений. Внаслідок перевірки, яка була здійснена обласним управлінням міліції, були доведені факти, про які ми попереджували, керівник райвідділку міліції звільнений. На сьогоднішній день є ще ряд кримінальних справ, які ми намагаємося контролювати, але ми повинні розуміти, ми не контролюємо кримінальні справи, які пов'язані з дрібними злочинами. Ми намагаємося контролювати, коли суб'єктом злочину є високопосадовець, тобто людина, яка має величезні функції, і вона ці функції спрямовувала не для покращення життя людей, а навпаки, своїх меркантильних цілей. Дякую. Павло? Я хочу сказати, що насправді перемог дуже багато. І вони дуже складно даються. Напевно, що для себе я би відмітив, це, напевно, те, чим я займаюся останніх 9 місяців так конкретно, це наша справа з прокуратурою, описана в всіх мас-медіа. Був такий негатив вилитий на нашу громадську організацію «Автомайдан» з боку заступника прокурора. І ми, коли зібралися нас на офісі, ми вирішили боротися до кінця, тому що якщо ми не відстоїмо самі себе, то від нас люди відвернуться. Вони скажуть, давайте уточнимо, що прокурор звинуватив тоді, це в березні була ваша акція, так, звинуватив, що ваша акція замовна, так? Так, і ось 9 місяців пройшло, на сьогоднішній день ми пройшли суд першої інстанції, який перемогли, ми пройшли апеляцію, яку також перемогли. І на сьогоднішній день можна знову ж таки сказати, що справу ще не завершено, тому що прокуратура області не виконала ще в повному обсязі, тобто рішення суду. І ми вони визнали, тобто взагалом від прокуратури було повідомлення про те, що вони визнають, що вони цю інформацію дали
ну, несправедливо, чи яка не відповідає дійсності? Це на тому, що я хотів наголосити. Для мене це перемога, напевно, що року. Але ви бачите, як довго вона давалась, тобто від березня, коли були оці висловлювання, до фактично, до початку листопада, так? Тобто це практично 9 місяців, щоб здобути невеличку перемогу. Дякую, будь ласка. Тут для мене перемога є, скажімо, така. Ми безліч писали листів, завжди в департамент ДАІ. Відмініть довідку рахунок, відмініть довідку рахунок. Ваше телебачення також знімало, коли ми показували, скільки там цих всіх рішал по Примрео. Слава Богу, довідка рахунок пішла, куди вона мала піти. Вже ми її більше ніколи в житті не побачимо. Я ще надіюсь, що у нас і появиться нове МРЕО, де будуть стояти гарні дівчата і просто допомагати вам і всім остальним ставити машину на облік простими натисканнями лайтбокси. І абсолютно знову знівелюємо до нуля корупційну цю схему. Ще в нас була боротьба дуже гарна з замначальником МРЕО, який нас вирішував всі проблеми, всі питання, любі екзамени. Оказалося, що о 8 годині 15 хвилин міг їхати п'яний в Дрибадан. Ранку, 8-15 ранку п'яний в Дрибадан, дітей екзамени приймати в МРЕО, ми його тоді зловили. Все-таки через суд, суд його звільнив. Слава Богу, людина зараз в Америці дахи криє і не жаліється на життя, ніхто його не переслідує, ніякий автомайдан, бо вони завжди казали, що переслідує її. Це для мене також перемога. З трошки таким солонуватим присмаком, гіркуватим, тому що все-таки він би мав бути звільнений простим розпорядженням начальника, а не автомайдан повинен ловити його 8-15 ранку п'яного. Правильно? Це ж дуже все просто. Береш взятки, сідай в тюрму, а не звільнений ще й тим більше. Є перемоги. Все-таки для мене перемога – це, що виїхала нова поліція. Для мене перемога – це, що переатестація йде зараз. І всі повинні, ті, що дуже кажуть, що нічого не змінилось, зараз повинні вони взяти участь в тому, що прокурори старі не прийшли. Пишіть, є безліч зараз сайтів, і помічники прокурорів просять, і там є комісії, які показують, давайте, подавайте на наших прокурорів. Всі повинні взятися за це і робити. Тому що революція не повинна, потрібно бути нам отут, п'ятьом в студії. Революція – це взагалі штука дуже, скажімо так, неудобна. Вона потребує деколи своїх часу і грошей, і деколи треба вставати в 6 годині ранку і лягати в 3. От така штука. А так, перемог багато. Дійсно, перемога. Богдан Брич, для нас перемога. Це наш бойовий побратим з Майдану. Він переміг на виборах. Це для нас також перемога. Ми йому допоможемо і будемо контролювати. Дякую. Дякую, Ліля. Я скажу дуже коротко. Мабуть, ми теж дещо приклались до того, і це наша головна перемога. Це те, що Україна досі є, і вона є українською. Тобто, ми робимо, що можемо, розуміємо, що робимо мало, будемо старатися робити більше. І принагідно, думаю, що всі хлопці подякують, а я підведу підсумок. Ми дякуємо людям за довіру, тому що без вашої допомоги, без вашої довіри, без вашої самовідданої праці, без отих безсонних ночей, бо знаємо, що вам тяжко теж дається наша підтримка, тому що часом навіть тих там 10 гривень хтось приносить. Повірте, ми цінуємо, бачимо і хочеться часом цілувати руки. Дякуємо. Дякую вам за те, що ви завітали на програму. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.